У Тернопільському міськрайонному суді винесли вирок чоловіку, якого звинувачують у публічному виправдовуванні збройної агресії Російської Федерації проти України. Про це повідомив суддя Валентин Ломакін. Значити йому за даним кримінальним правопорушенням покарання у виді позбавлення волі на строк 3 роки без конфіскації майна. Про такий термін просила прокурорка окружної прокуратури Ірина Лучка. Я прошу визнати Федорешина Владислава Георгійовича винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 436 зі значком 2 Кримінального кодексу України. Рішення суду вступить у дію з 27 квітня, якщо до цього часу обвинувачений не подасть апеляцію. Чоловік повідомив, що буде оскаржувати рішення. Є мужчина, людина у статусі громадянина Союзу РСР. Тобто я народився в СРСР і я надав 4 документи, підтверджуючи це, мої слова. Я не являюся громадянином України. Але це все було проігноровано. Справа повністю була сфабрикована. Нагадаю, чоловіка, який виправдовував збройну агресію Росії проти України, викрили співробітники СБУ та Нацполіції області. Також встановили, що в минулому підозрюваний проголошував себе народним мером Тернополя.